53-річний Станіслав обрізав виноград на дачі. Там його вкусив павук. З шиї мене спригнув прямо мені на, будемо говорити, на асфальт. І я побачив, звісно, спригнув. Він спустився зверху, укусив і спригнув. І все. Через 10 днів ноги Станіслава почали пухнути і чорніти. Нікопольські лікарі не одразу зрозуміли, що ж відбувається з чоловіком. Аж поки не з'ясували, що його вкусив павук і у пацієнта алергія на отруту. Відтак ледь живого чоловіка доправили до обласної лікарні імені Мечникова. Заради порятунку Станіслава хірургам нічого не залишалося, як ампутувати йому ноги. Состояние Станіслава тяжеле, однако є надія на виживання. И мы надеемся, что сделаем все возможное, чтобы он все-таки выжил. Нам удалось провести большую терапию в реанимационном отделении. Найвірогідніше, Станіслава укусив жовтий мішечний павук. Завбільшки всього 1,5 сантиметра. Його отрута не смертельна, але може викликати сильну алергію, говорить біолог Вадим Манюк. За його словами, ще років 10-15 в Україні таких не було. Але через глобальне потепління з'явилися. І біля людей вони найчастіше оселяються саме на листях винограду. Якщо говорити про Україну, то цей павук входить в трійку найнебезпечніших павуків. І він, очевидно, стоїть на другому місці після каракурта за отруйністю. Щороку до лікарні Мечникова привозять кілька пацієнтів із алергією на павучі укуси, говорить Сергій Реженко. Відтак радить бути обережними із цими хижаками. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».